Коли Гія зник, обзвонили всіх журналістів. Чому? Тому що Гія був дуже відомий, популярний журналіст у час. До нього убивали, залякували журналісти. Вадим Бойко в Кременчуці спалили в машині. Ну, я Олександров в Донецьку. Я можу продовжувати. Такого резонансу не було. Чому? Гія був парламентським журналістом, був душою кампанії, знав всіх. Радіо «Континент», про яке згадала Мирослава, була найбільш опозиційне радіо в столиці. І ми тоді всі зрозуміли. Да, я тоді мав опозиційне відношення до журналістів. Або ми зараз всі вийдемо і перестанемо боятися, або нас всіх завтра знищать. Перша акція протесту почалася 17 числа, на другий день після зникнення. І тут дуже важливо. Журналісти каналів вийшли на Майдан Незалежності, заклеївши рот скотчем. І вони написали, що нас убиває цензура. Нагадаю, тоді почали вводити темники і почали вводити цензуру. Чому я про це кажу? Сьогодні в Києві відбулася подія, дуже символічна, що це відбулося в день зникнення Мирослава Георгія. На львівському толк-форумі, де зібралися всі найкращі журналісти країни, виступала Наталка Лігачова. Наталка Лігачова – це, ну, це гуру української журналістики, це людина, яка була з перших днів, це людина, яка очолювала «Телекритику», «Детектор медіа». Це лауреат всіх можливих і неможливих премій. Що вона сьогодні заявила? Вона заявила прямим текстом, найдіть це відео, покажіть. В Україні повернулися цензури і темники. Вона прямо звинуватила сьогодні, да, Ярослав, найдіть це. Звинуватила Офіс Президента, що почалися розсилатися темники. Да, вони кажуть, не такі, як часи Медведчука, коли жорсткі. Але вилучають теми з сюжетів, заставляють ставити тих чи інших експертів. Починається бани в Фейсбуці. Найдіть це відео, дуже цікаве. Тобто пряме звинувачення, що ми повертаємося до тих часів, які були рівно 21 рік назад, в день смерті викрадення Гонгадзе. Це дуже серйозне звинувачення. Будь ласка, я на вас звинувачую, не беріть репліку. Далі. Про закон про олігархів, дайте інше сказати. Одна цифра, дві цифри. Я відкрив державний бюджет. Я думаю так, якщо бореться з олігархами, це значить податки з них більше, а з людей менше. Я правильно? Ну, я, значить, писав про це вчора в Фейсбуці. Дивлюся. Збільшення податків на нас з вами. Плюс 23 мільярди в державному бюджеті. На підприємства плюс 18. На плату за ренти, це Коломойський, як метод, плюс 3 мільярди. Тобто 21 мільярд. З нас, значить, 23, з них 21. От така деолігархізація цікава. І останнє. Ви проголосували і вивели, а це прокоментуйте, 100 мільярдів гривень, 100 мільярдів гривень спецсистеми «Прозоро», за які побудували на 30 мільярдів там, дороги, окружні, прапори подоставляли по всій країні ціною по 100 мільйонів, які падають на машини підрядчиків. Скажіть, будь ласка, прокоментуйте, це ви будуєте новий клас мільярдів, мільярдерів чи де? І чи буде контроль за цими грошима? Як можна? А чому це 100, що таке 100 мільярдів? На субсидії нам з вами докинули в бюджеті 12 мільярдів. Запропонували. Запропонували. Ще менше. Це в 10 разів менше. А ціна на газ ми знаємо, яке буде. Так от просте питання. Як ви боретеся з олігархами? Ну, спробуйте відповісти, Святослав, ну, так. Це насправді вражаюче, коли в нас звинувачують, що ми починаємо якісь нові темники, цензуру вводимо, а потім мене ж цензурують по те, що я можу коментувати, а що я можу не коментувати з довгої тези, яка має стільки напівправ чи вертої брехні, що аж страшно коментувати. Конкретно, давайте конкретику поговоримо. Конкретно поговоримо про те, що ми зараз маємо ситуацію, коли нас звинувачують з кожного каналу свого підконтрольного олігархам, які всі дефіцитні, які всі гроші втрачають, всіх ріках можливих, жодних фактів не представляють. Тому потім опозиція в Верховній Раді розказує казки. Замість того, щоб показувати конкретні факти, конкретні ті речі, якщо б вони були, то всі без студії вже би це розповіли. І всі численні медіа, які в Україні також є і онлайн-сфері, і там, на щастя, заробляють, так як канали, а мали би можливість розповісти всій Україні. Так ви маєте спекуляції... можливість розповідати будь-що, так, ми вас ні, не цензуруємо. Я радо на кожному каналі олігархічному повторюю, що це канали дефіцитні, які гроші втрачають і отримують можливість для своїх конкретних замовників розказувати їхню міфологему, і благо ж нас різні олігархи в Україні, міфологеми різні. А тому є різно... народні. Ні, народні. Зовсім ні. Канал, я народу вважаю, канал Дом. Да? Як, канал якщо дом. Можна, я... Слуга народні. Це дуже все смішно і, як завжди, весело в цій студії, але мені дуже важливо підкреслити Україні, що ці канали олігархічні, вони працюють, темники, до яких вони звикли. Темники їхніх власників, які розказують, що розповідати, і це чи проросійська теза, чи теза колишніх президентів, які розказують свої міфологеми, хоча в них колоритна історія була перед цим, і так далі. І ми говоримо завжди про ту історію, що нам розказують, що ми зараз тим, що ми вводимо хоч якийсь контроль над цими гравцями, створюємо
великий злочин. І розказують якісь там цифри, які не влізають ніяку голову, тому що фінальний версія цього закону про олігархів ще не був представлений в парламенті. І ми говоримо зараз знову ж таки про Слугу. Це бюджет. Це достав, це бюджет. Я вас не перебивав, пане Таран. Ви ж прекрасно могли все сказати, а зараз не перебиваєте. Ви маніпулюєте, ви розказуєте мені ці всі цифри, забуваючи, що фінальна версія закону не представлена. І ренти так, конкретні, подав, запити подав. Там є тисячі правок, які якраз виправляють все, що ви коментували також і правильно коментували. Але ще раз, говорити зараз із закону докінчену історію, коли ще в парламенті нема, смішно. Він в парламенті є! Я пам'ятаю, пане Таран, ще в цій кампанії президентської говорили. Ви з одної сторони, я з іншої. Ви тоді мені обіцяли, що буде вбивця Небесної Сотні покарання? А Татаров так... сидить? Ще раз. Почекай, я не хотів це згадувати. Я не про це. Ви мені в студії клялися, що всі, хто будуть покарані, і Татаров, який покривав, зараз з вами працює. Ще раз. Вам це нагадати? Ще раз. Я нагадаю вам, що ви грали з одної сторони, я з іншої сторони. Так, я Порошенка, президента. Ну, ще раз, я не про це. Я про те, що ця сторона дуже цікавна в реванші і розказує нам про реванш постійно, ой, хоча сама робить все можливе для цього реваншу. Щоб ті сили, які дали знову ж таки можливість зіграти, хотіли зіграти в 2019 році, що тоді була історія з комуністами, зараз Медведчуком була б історія, що був би другий тур між Порошенком і Медведчуком, і тоді би гарно зібралася з 5% тільки з іншого кандидата. І зараз ці люди розказують нам про цей реванш, знову ж таки, який самі готують, сплять бачать його, всі красі. Ми говоримо ні, ми говоримо, що ті системні речі, які потребуються, саме дефініція фінальна того, хто творить парад для чи не всіх каналів нашої країни, саме олігархів, має настане. І ми будемо давати ті речі, які Україна зачекалась. Пане Таран, от ви згадали про виступ пані Наталії Лігачової, так, яка каже про те, що повертаються часи цензури. Ми справді не хотіли піднімати цю тему, не хотіли, аби на цьому ми собі робили якийсь зайвий піар, аби нас не звинуватили в тому. От сьогодні телеканал НТАУ штрафували на понад 100 000 гривень за висловлювання Барни в нашому ефірі. У проєкті «Говорить Великий Львів». Попри те, що він критикував президента Зеленського, іноді переходив на особистості. І попри те, що я як ведучий казав, що ми не розділяємо і не ображаємо президента в ефірі. І це правильно, ми не ображаємо президента України, ким би він не був і хто би не був на цій посаді. Але нас штрафують. От, ну, без коментарів, я не хочу там вдаватися. Ми не хочемо бути жертвами в цій історії, але от таке відбувається. Ще раз, пані Наталія Лігачова – це людина, яка в мас-медіа має кришталевну репутацію. Якщо вона зараз такі речі заявляє, то її агенція «Детектор Медіа» має достатньо матеріалів, бо вони проводять медіа-моніторинг з кінця 90-х. Тобто у них колосальний масив інформації. І якщо вона каже, що темники повернулися, то я їй вірю. Синютка, і потім до пані Фаріон. Я лише скажу, що нас тисячі людей дивляться в соцмережах, в Фейсбуці, в Ютубі. І, на щастя, поки що ці ресурси не зазнають будь-якого контролю, так, нацкомісій, Нацради, і ми там будемо з вами, в разі чого. Я слухав пана Святослава, і от, даруйте, пане Святославе, бо я зараз перейду на узагальнені речі. Але гріш ціна вашим словам. От ви ходите в вишиваній сорочці і голосуєте за те, щоб включити в порядок денний сесії Верховної Ради закон, щоб змінити статус державної української мови. Брехня? Це брехня? Пристрасна? І я для вас підготував спеціальну виписку, щоб вам подарувати, тому що це, на превеликий жаль, для мене і для тих людей, які вас особисто знають, правда. Але це не проблема одного Святослава. Це проблема політичної сили «Слуга народу» і президента. Дивіться, вони говорять про те, що ми підтримуємо військових. А по факту військові сьогодні мають 1,5 мільярда заборгованості, в тому числі і за бойові. Вони говорять про підтримку людей і на сьогоднішній момент відмовляються скерувати кошти, які нам поступили, як підтримка країни на пенсії, на соціальні виплати медикам і тим же військовим. Вони сьогодні говорять про боротьбу з корупцією і тягачі, які не хотіли купляти за 300 000 доларів, купляють за 1 000 000 доларів. Це
Святослав, це правда, що 100 мільйонів на київську об'їзну ви голосуванням в українському парламенті мільярдів. Благо за вас, Венарчуки, все за робили чітко мільярд... прозоро. 100 мільярдів вивели законом, який ви проголосували в українському парламенті, щоб це не проходило через тендер прозоро. І таких речей, де ви публічно говорите одне і обманюєте людей, можна говорити на всю передачу «Великий Львів». Оце є найбільша біда сьогодні. Коли влада просто прийшла на свої крісла, обдуривши людей. Пам'ятаєте, 4 тисячі доларів заробітної плати? Пам'ятаєте, будуть сидіти в тюрмі? Пам'ятаєте, кінець епохи бідності? Пам'ятаєте, кінець епохи жадібності? Знаєте, що буде 26 вересня? 26 вересня буде екватор правління влади Зеленського. І з 27 вересня ваша влада вже піде до кінця. І це, повірте, що це проблема у вас, які... прийшли обманом, і сьогодні обманом живе. Благо вашу владу викинули. Всі красі викинули її. Український народ від заходу до сходу. І знову ж таки, в мене немає сумнівів і питань щодо того, що це рішення було праведне. Наші помилки, я про них об'єктивні. Помилки ці готові говорити, але те, що стараються в котрий раз ні в тин, ні в ворота, сову на глобус і так далі, це лише чого показує, що ці люди, які вас дурили стільки років, далі стараються вас дурити і розказувати вам всі ці казки, яким вони вибиралися, не виконували жодних своїх обіцянок і стараються далі вам плести оцю всю біліберду. Можна навести камеру? Я відкрив голосування в Верховній Раді за закон, який я говорив. Оце прізвище. А тепер про мову давайте поговоримо. Окей. От нас Ірина Фаріонова знає. Це голосування за. Ніколи не говоріть неправду. Тому що в неправди дуже коротка дорога. Мова – це окрема дискусія, яку ми тут маємо. Це окрема дискусія. Давайте не війдемо. Давайте. Щодо української мови. Ваша позиція яка? Те, про що говорив Данілов. Нам потрібно переходити на латину? Радий, що задали тему нашої дискусії. По-перше, по кирилиці не солідарний повністю. Я вважаю, що кирилиця, вперше, щось таке, що з'явилося в Болгарії. Це взагалі-то болгарський винахід, Кирило і Мефодій, які були болгарами. І історія в тому, що кирилиця в цьому сенсі слуговує не як на російський монополістичний підхід чи болгарський, а це вже є щось таке, що нашому світу присутнє в принципі. Я як елемент нашої національної спадщини захищати хочу це питання і не солідарний зміною на латинку. Цей дискурс не його, щоправда. Я дискурс цей чув і раніше, і тут в Львові він популярний був теж в певних колах. І, ну, на щастя, в демократії, що це можна все мати. Щодо мови української, я 100 разів заявляв і 100 разів заявлятиму, що те, що пан президент каже постійно, що російська мова не є монополією Росії, це і моя позиція. У мене дружина, яка спілкується мовою російською вдома. У мене дитина, яка буде спілкуватися і українською, і російською. Я не вважаю, що всі ці патріоти, які захищають Україну, спілкуються російською мовою, вони чимось гірші. Я вважаю, що чуд нашої держави, що у нас усі громадяни нашої держави, якою мовою вони не говорили, можуть називати себе українцями, будувати наше спільне майбутнє. І ваш паразитизм на цьому питанні для мене це найгірше, що можна уявити, щоб скредитувати це питання.